Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! Час погоди на 9 каналі. І цей короткий час проведу з вами я, новорічний синоптик Ед. Сподіваюся, що ви вже підготувалися до святкування найулюбленішого свята дітлахів та дорослих. Холодильники манять смакотою, ялинки та у селі сяють. Тож можна дізнатися і про погоду на 29 грудня. У Дніпрі синоптики обіцяють не надто зимові показники – від мінус 5 вночі до плюс 2 градусів в день. Опадів не буде ні у вигляді снігу, ні у вигляді дощу. Проте ближче до вечора на місто спуститься туман. Водії, будьте обережні на дорогах. Атмосферний тиск – 752 мм ртутного стовпчика. Сонечко цього дня зійде о 7:31 ранку, а захід свій планує о 15:52. День не надто довгий, а встигнути треба багато. Марганець, Нікополь та Жовті води. Вам попередження. 29 грудня очікується ожеледь. Замерзання дощу та мокрого снігу на перехолодженій земній поверхні. Вітер східного напрямку посилиться до 15-24 метрів в секунду. Температура повітря коливатиметься від 0 вночі до плюс 4 в день. Павлоград, Новомосковськ. Вночі у вас буде прохолодно, мінус 1 градус, а от вдень стабільні плюс 3. Дощу чи то снігу не чекайте навіть. Час від часу за хмар визиратиме сонце. Та як всім відомо, взимку воно лише світить. За народним календарем 29 грудня вшановується пам'ять святого пророка Агея, 10-го із 12 малих пророків. Наші пращури помітили, що іній на Агея передбачає теплі святки, 7 січня. І говорили «Агей іній сій». А якщо іній рясний, то Ананій, 30 грудня, буде ясним. Якщо цього дня буде морозна погода, то вона протримається до Хрещення, 19 січня. Згідно з народними спостереженнями, погода 29 грудня вказує на погоду квітня. З вами був синоптик Ед, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!